Хоч за вікном ще не зовсім зимова погода, проте вже тут створюється справжня казкова атмосфера. Адже напередодні новорічних свят в Умані з'явилося дивовижне казкове місце, де можна помріяти та поділитися найпотаємнішим – новорічна резиденція Святого Миколая. Скільки гарних локацій святкових, де ви можете занирнути в казку. Я думаю, що вам дуже сподобається. Я хочу, щоб кожен з вас проснувся 19-го вранці і отримав під подушечку гарний подарунок, про який він мріяв. І щоб жодна дитина не отримала різочку. І всі бажання, які у вас будуть, щоб на протязі 22-го року вас обов'язково збулися. Усі діти, які завітають до резиденції Святого Миколая, можуть залишити там листи зі своїми побажаннями та отримати подарунки. А ось тут Миколайчик прийматиме слухняних діток та виконуватиме їх бажання. Я буду того на резиденції Святого Миколая буду йти. А ти йому вже подарунок замовив? Да. Треску. А ти був слухняним хлопчиком? Так, трески, да. Ти була слухняним? Да. А що замовила Миколайчик? Ну, все, що захочу. Шпіц, Хердер Болс, Дом Лол, 9 Лол і все. Листи написані, побажання загадані і під гучні оплески та веселий сміх діти відкрили новорічну резиденцію. 3, 2, 1! Протягом 30 днів з 10 грудня по 10 січня у діаспора Умань на усіх, хто вірить в дива, чекатиме справжній Святий Миколай у своїй чарівній резиденції, де ви зможете відвідати таємничі підземелля, візьмете участь у творчому майстер-класі, напишете листа Святому Миколаю, розважитись на ігрові локації з чарівними ельфами, зробите атмосферні світлини на фотозонах та отримаєте солодкий сюрприз.